Вбивство журналіста Аркадія Бабченка, замовником якого нібито є Росія, яке вдалося попередити українським спецслужбам, вкотре загострило тему введення візового режиму з Російською Федерацією. Крім того, як відомо, російський слід вбачається у вбивствах журналіста Павла Шеремета, ветерана АТО, майора внутрішньої служби Івана Мамчура, екс-депутата Держдуми Російської Федерації Дениса Вороненкова, полковника СБУ Олександра Хараберюша, офіцера Головного управління розвідки Міноборони України Максима Шаповала, учасника АТО Тимура Махаурі та чеченської та української патріотки, учасниці АТО Аміни Окуєви. Власне, на тому, що саме Росія готує в Україні низку терактів, нараз наголошували і керівники силових відомств України. Службу безпеки було встановлено, що готування до терористичного акту щодо громадянина Російської Федерації Бабченка є лише одним елементом операції російських спецслужб, яка спрямована на фізичне знищення громадян Російської Федерації, які через свої політичні переконання змушені покинути територію Російської Федерації і проживати як на території України, а також в інших країнах Євросоюзу і не тільки. В той же час хочу підкреслити для усіх критиканів. Ні, це не правда, що в Україні не розкриваються теракти. Ні, це не правда, що Україна стала місцем, де Росія може безкарно проводити теракти. І от чимало експертів, громадських діячів та політиків переконані, що саме візовий режим з Росією значно ускладнить можливість російським спецслужбам проводити свої спецоперації на території України. Водночас не менш переконаними виглядають і аргументи тих, хто виступає категорично проти введення візового режиму з Росією. Візовий режим з Росією створить додаткові проблеми для тих українських граждан, которые находятся в России, потому что Россия ответит симметрично. Это создаст колоссальные проблемы для украинских граждан в Крыму. Это создаст проблемы для украинских консульских работников. Что касается визового режима, введение само по себе визового режима к уменьшению этих правонарушений не приведет. Что касается каких-то терактов или еще чего-то, это все заявления политиков, которые пытаются таким образом, на фоне того, что сейчас происходит у нас в государстве, поднять свой рейтинг. Для людей это будет исключительно только минус. Ни для кого не секрет, что миллионы людей имеют тесные связи с Российской Федерацией, это родственные связи, это рабочие связи. Ничего плохого в этом абсолютно нет. А як вважаєте ви, чи потрібно в Україні на четвертому році війни ввести візовий режим з країною-агресором – Росією? І чи зменшить це, на вашу думку, кількість терактів та замовних вбивств, які, ймовірно, вчиняють в Україні російські спецслужби? Уже зараз коментуйте цю тему в моєму блозі на сайті Magnolia TV.